Всього на цей рік передбачено по державному бюджету на Україну більше, ніж 6,5 мільярдів гривень. Це в два рази більше, ніж минулого року. Минулого року дорожники мали 3,2 мільярда. З них є додатку один, чітко написано, що на цей рік, за останні три роки, перший раз, ми бачимо видатки на поточний ремонт. Що таке поточний ремонт? Це будуть влаштовані або тонкошарові покриття, тобто не ямковий, а вже нормальний ремонт. Не капітальний ще, до нього ми ще не дожили, але це вже дуже добрий поштовх і дуже велика надія, що ми і капітальний побачимо. Так ось, на Україну передбачено 3,5 мільярда гривень на поточний ремонт. Далі, якщо ми подивимося додаток номер 2, передбачені видатки на Чернігівську область 174,2 мільйона. Що ми бачимо, як вбачає Укравтодор і Кабінет міністрів по розподілу цих коштів? Зверніть, будь ласка, увагу на карту. Значить, перший участок – це автомобільна дорога М01 Київ-Чернігів-Нові Рилищі на ділянці 101-136. Протяжністю 20 км буде влаштований поточний ремонт, вартістю 50 мільйонів. Що це буде за ремонт? Це буде ремонт по технології ремікс, те, що ми бачимо зараз, те, що ми презентували, коли до нас в вересні місяці приїжджав виїзна нарада була комітету з транспорту Верховної Ради. Тобто ця технологія себе зарекомендувала як досить недорога. Але на цій дорозі вона повністю влаштовує нас як балансоутримувача і повністю відповідає всім тим нормам, які є по дорожньому будівництву. Другий участок – це по дорозі Р-12, Мєна-Сосниця-Гремяч, на ділянці 82-86, там буде протяжністю 2 км. Вартість 6,100. Так, це номер 2. Угу. Тут дуже добре видно. Значить, третя ділянка. Це буде мост. Мост через річку Рома. Ну, на жаль, це наш довгобуд. Але в цьому році ми маємо можливість закінчити цей міст. Ну, я скажу, що це дуже добре, тому що і на, якщо брати по тенденцію по Україні, не дуже багато грошей виділено на ремонт мостів. Один із ремонтуваних мостів нашої області – це для нас дуже хороший показник. Четвертий наш, будь ласка, на карту, четвертий наш участок – це автомобільна дорога Р-67 Чернігів-Ніжин-Прилуки-Пірятин на ділянці, указано 102-105, 2,2 протяжності. Значить, цей участок вибраний з розрахунку того, що якщо ми подивимося на п'ятий участок, це автомобільна дорога наша Р-68, ремонт якої ми презентували і на бюджетному комітеті, і на комітеті з транспорту. І в цьому році виділено, вже кошти виділені на перший участок, це 97 мільйонів. І на другий участок, на жаль, 2 мільйони, але це нам дасть змогу зробити під'їзд вирівнювання, скажімо так, до Державного історико-культурного заповідника Качанівка. Так от, четвертий участок, який є продовженням цього ремонту. Тобто, знаєте, у нас були часи, коли 2008 рік ми робили під'їзди населених пунктів, так інколи до цього під'їзду ми не могли доїхати. Так от, це є якраз продовженням, тобто, як кажуть, правильно ремонтувати від пункту А до пункту Б. Шостий участок, я сказав, це під'їзд до Державного культурного історичного заповідника. І сьомий участок у нас ще є, це автомобільна дорога Т-25-35 Козельська Кулівка. Це буде виконано біля 3 км по самому остру ділянка. Це там дасть змогу поліпшити транспортне сполучення і з Козельця до Києва через Тесну, ну і в зворотному напрямку.